Вони показують те, що ми маємо об'єднатися, що саме наш настрій. Українці, незалежно від того, якої національності, у наше серце болить за подальшу долю України. Їх план був віддати 5-й колоні Кремля в оренду правоохоронні органи, прокуратуру, силовиків і в такий спосіб знищити Україну, поставити її на коліна. Їх план пов'язати волонтерів, добровольців. Почали з Софії Федини, почали з Марусі Звіробій, почали з наших хлопців і дівчат, звинувативши їх в вбивстві Шеремета, почали з Тані Чорновол, почали з тих, хто боронив Україну ці 5 років. Бо вони, а не Путін, для них найбільша небезпека. Ми збираємося знову, щоб робити державу. І ми переможемо, бо з нами сила, з нами правда, з нами Україна. Дякую вам!